Я маю нагоду працювати головою спільного технічного секретаріату. Дуже довга назва програми зараз буде. Програма прикордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Це є одна з програм транскордонного співробітництва або прикордонного співробітництва, фінансована Європейською комісією, Європейським Союзом. Зокрема, є програми, які фінансують співпрацю вздовж внутрішніх кордонів Європейського Союзу між країнами-членами Європейського Союзу. Є програми, які фінансують співпрацю вздовж кордонів з зовнішніми чи вздовж зовнішніх кордонів з країнами, які не є членами Європейського Союзу. Для співпраці з партнерськими країнами існує окремий так званий фінансовий інструмент, європейський фінансовий інструмент сусідства і партнерства. Ну і однією з програм в рамках цього фінансового інструменту є програма Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Як виходить із назви програми, в ній беруть участь 3 країни-члени – Угорщина, Словаччина, Румунія і Україна, але в рамках цієї програми фінансується співпраця виключно за участі українців. Тобто співпраця між словаками і угорцями або між угорцями і румунами, вона здійснюється в рамках окремих програм. Тут наголос ставиться саме на співпраці з Україною. Програма, вона діє від 2007 року до 2013 року, і загальний бюджет цієї програми становить понад 68 мільйонів євро. Це досить вагома сума, і, як я вже згадував, в кожному окремо взятому проєкті повинні бути партнери і з України, отож можна припустити, що бодай половина цієї суми може бути використана саме в Україні. З України в цій програмі беруть участь 2 області на повних правах. Це Закарпатська область і Івано-Франківська область, а також з певними обмеженими правами бере участь в ній і Чернівецька область. Ну і перед тим, як розповісти про сьогоднішній наш захід, який відбувається тут в Ужгороді, ще кілька слів про стан справ у нашій програмі. Перший тур подачі заявок, він відбувся в минулому році. До нас загалом надійшло 148 заявок, 148 аплікацій. Із них 47 стали переможними як результат, чи в результаті процесу відбору, процесу оцінки цих проєктів і їх відбору. І ми дуже пишаємося тим фактом, що 2 тижні тому в Хусті було підписано перші 3 грантові угоди з переможними проєктами саме з Закарпаття. І це був історичний момент, адже посеред 15 існуючих програм транскордонного співробітництва з партнерськими країнами саме в рамках нашої програми вдалося дійти моменту підписання грантових угод. Ну і паралельно з цим, вже завершеним першим туром подачі заявок, в середині червня було оголошено, верніше 24 червня було оголошено другий конкурс подачі заявок. Термін подачі заявок закінчується 26 жовтня. Ну і в рамках цього відкритого конкурсу на подачі заявок сьогодні саме в Ужгороді ми проводимо так званий форум пошуку партнерів для таких організацій з усіх 4 країн, які мають якийсь конкретний намір, якусь проєктну ідею, але ще не мають партнерських організацій, чи то з України, чи з боку України, члена Європейського Союзу. Ну і метою сьогоднішнього нашого заходу є саме допомогти потенційним аплікантам, організаціям знайти партнерські організації для здійснення своїх намірів. Náš odbor má na starosti v podstate celé plánovanie, prípravu, riadenie a implementácie všetkých projektov, ktoré môžeme alebo sme oprávnení čerpať zo štrukturálnych fondov. Jednak Košický samosprávny kraj využíva túto možnosť, že teda pripravujeme projekty v rámci Národného strategického referenčného rámca, ktorý sa týka celej Slovenskej republiky. Máme si 10 operačných programov, ktoré sú potom orientované sektorovo, napríklad na ochranu životného prostredia, zdravotníctvo, regionálny rozvoj, informatizácia spoločnosti, doprava, technická asistencia a podobne. A sme veľmi radi a vítame aj tú príležitosť, že v rámci cezhraničnej spolupráce bol teda otvorený alebo zriadený aj program CONP, a to Maďarsko, Slovensko, Rumunsko a Ukrajina.
Z našej strany my sa stretávame s veľkým záujmom naši občania, organizácie, neziskové organizácie, ale aj inštitúcie. Keď sa s nimi stretávame na rôznych fórach a konferenciách, tak majú veľmi veľký záujem práve o spoluprácu s Ukrajinou. Zaujímajú sa, veľmi ich zaujíma teda oblasť cestovného ruchu, výmeny skúseností medzi inštitúciami v oblasti kultúry, ale takisto je teda pre nich zaujímavá aj oblasť, ako je ochrana životného prostredia, kanalizácia, čističky odpadových vôd, ale aj rôzne teda malé aktivity a spolupráca, ktorá je vlastne možná, ktorú umožňuje tento program NP v jednotlivých svojich opatreniach. Ja by som sa teda dotkla tých opatrení, o ktoré je záujem zo strany teda košických subjektov a tých, ktorí sa aj zapájajú do príprav projektov a chcú veľmi spolupracovať teda s ukrajinským partnerom, že je to presne tak, ako som spomínala, oblasť ochrany životného prostredia. Myslím si, že v tomto smere máme rovnaké problémy a ťažkosti a to je v prvom rade na Slovensku práve u malých obcí pociťujeme veľký problém v oblasti kanalizácie a čističky odpadových vôd, že na túto vlastne základnú infraštruktúru je potrebné vynaložiť veľmi veľa finančných prostriedkov. Preto vítame každú jednu možnosť, ktorá sa črtá zo štrukturálnych fondov, aby sme tieto možnosti využívali. Práve aj v programe NP je tu v podstate v rámci ochrany životného prostredia možnosť napríklad pripraviť si projektovú dokumentáciu na tieto projekty, čož príprava projektovej dokumentácie je finančne tiež náročná, ale práve tento program NP Slovensko, Maďarsko, Rumunsko, Ukrajina umožňuje čerpať prostriedky napríklad aj na takéto opatrenie. Ďalej sú to protipovodňová ochrana. Tu by som chcela vyzdvihnúť ako pomoc riadiaceho orgánu a spoločného technického sekretariátu v Budapešti, že absolútne ako veľmi rýchlo zareagoval na iniciatívu ako tých partnerov členských krajín v tom smere, že po týchto ťažkých povodniach, ktoré postihli tieto naše územia aj Ukrajinu, Košický kraj, Prešovský kraj na Slovensku, Maďarsko, teda iniciatívu nás zvýšiť maximálnu výšku projektu v opatrení ochrana životného prostredia a hlavne v podopatrení protipovodňové opatrenia, tak riadiaci orgán zvýšil maximálnu výšku na projekt na 2 milióny eur. 2,5 milióna eur.